да, братик. На війні буває саме так. Льоха, ти як? Льоха, ти жив? Льоха! Це відео виклала рота «Гонор» батальйону вовків «Да Вінчі», яка боронить дорогу на Бахмут. Найзапекліші бої наразі ведуться у Бахмуті та Мар'янці, каже речник Генштабу ЗСУ Олександр Штупун. Основні зусилля ворог зосереджує на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби на зазначених ділянках фронту підрозділами Сил оборони України відбито більш як 60 атак противника. Українські військові 109-ї окремої бригади тероборони за допомогою дронів знайшли російський ЗРК «Бук». Українська артилерія його знищила. За добу російські найманці завдали 33 удари по Донеччині, били по 14 населених пунктах області, знищено та пошкоджено 58 цивільних об'єктів, 24 житлові будинки. Ніч більш-менш так спокійно було, але під ранок там почали так нормально вони і градами, і по місту, і по Авдіївському коксохімзаводу, і зранку вже було декілька обстрілів і по дорозі, і між Авдіївкою і Ласточкіно були прильоти. По індустріальному був авіаракетний удар біля 10-ї, там щось таке. Плюс центральна частина міста була СРСЗВ «Град». Двічі вже. Дві авіабомби рашисти скинули на Вугледар. Є поранені серед цивільного населення. Пошкоджено багатоквартирний будинок. Під завалами можуть бути люди. З артилерії армія РФ накрила Українськ. Поранено 8 людей. Руйнувань зазнали 3 багатоквартирних будинки та 18 торговельних павільйонів. Внаслідок ворожих атак маємо пораненого у Новокалиновому. За минулу добу рятувальники розвезли 53 тонни гуманітарної допомоги у населені пункти Новоградівка, Добропілля, Білозерське, Новоселівка Перша та Селідове. Також здійснили підвіз води для населення у Костянтинівку, Турецьк, Новокиворіжжя, повідомляє прес-служба відомства. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.